Хто заховує наукę Христуса, в тим направда милость Божа є досконала. Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано? Око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не протився свого, але якщо тебе хто вдарить в твою праву щоку, підстав йому і другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хто. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця. Того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити на злими і на добрими, та посиває дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Знаєте, дорогі брати і сестри, на минулому тижні, напевно, слово було таке велике, і там вже появлялися такі слова про так звану любов до ближнього, де йшлося мова взагалі про там, мир зі своїм противником, поки ви в дорозі. Так, напевно, щось любимо пригадувати собі таке слово. І сьогодні слово нам також в якомусь то сенсі ще більше хоче звернути увагу на цю любов взагалі до ворога, так? Але хочу передусім звернути також на це, напевно, знаєте, перше речення з першого читання, тобто, де говориться в Біблії, що будьте святими, бо я є Господь святий, Бог ваш. І цікаво, що є такі люди, які, наприклад, знаєте, хочуть бути добрими, але не до кінця розуміють сенс цього бути святими, бо святість полягає також на тому, що якщо я хочу бути щасливим, то я також маю бути святим. Якщо ми хочемо бути всім в небесах, скажімо, в Царстві Небесному, і насправді хочемо бути щасливими, то ми маємо бути також і святими. На цьому це полягає. І Господь саме хоче, щоб ми були святими, такими, як Він є святий. Бо дивіться, що, наприклад, це слово може також сказати, що ведіть себе як святі, перебувайте в мені як святі, так живіть як святі. І тепер, коли дивимось на початок цієї Євангелії, то цікаво, що це око за око і зуб за зуб, напевно, можна побачити ще і сьогодні досить актуальним є. Бо подивіться, що, наприклад, коли ми переживаємо щось, то найчастіше так і поступаємо, так? Хтось тебе вдарив, то і ти маєш віддати здачу. Хтось тобі, не знаю, вдарив по оку, чи, не знаю, кинув тебе камінням, також маєш відповісти. А немає такого, що насправді інколи дозволяємо собі, власне, не протиститися злому.
І хочу так насправді також звернути увагу, що це взагалі означає не противитися злому. Подивіться, що Ісус не противився злому. Наприклад, коли його повели до суду, почали йому говорити, що він робить те, що він там починає, знаєте, що він когось там зцілив, чи сказав, що храм там зруйнує так і побудує. Хоча його відомо, що його слова були про інші, так? Про інше. Але люди не говорили, що йому щось про інше, тільки його саме через це звинуватили. Що він нібито сказав, що може зруйнувати храм і за 3 дні його побудувати наново. І Господь Ісус Христос не супротивився цьому. І не йдеться мова про те, що він, знаєте, являється Богом, так? Бо запам'ятаєте собі, що він також являється людиною, і що насправді міг також поступати як людина. Тобто міг також сказати, я не хочу так приймати, в такому сенсі міг. Бо я думаю, що міг би це зробити, бо йдеться, що у Ісуса була підпорядкована також його воля людська з Божою волею. Але не означає, що, наприклад, він би в якомусь сенсі не міг би цього робити, так? Але не робить цього. Робить те, що приймає на себе це страждання, тому що розумів, що це його є місія. І, дорогі, саме на цьому полягає, напевно, святість, так? Що ми маємо також поступати, маємо також не супротивитися тому злу, яке інколи на нас приходить, що маємо також вміти поступати, як Ісус Христос, не супротивитися. Хоче хтось від тебе щось, хоче, наприклад, хтось від тебе взяти щось, позичити, так, то маєш цього йому зробити. Не дивлячись на те, що ця особа, можливо, є сама в собі зла, так, може, наприклад, знищити ще щось, так, зроби цей крок, зроби цій людині насправді цю приємність, яку вона, можливо, від тебе також бажає. Хочу сказати, що сьогодні, коли я читав коментар до цієї Євангелії, то коментатор Святий Августин звернув увагу на одну річ, що кожен з нас молиться, напевно, молитву Отче наш, так? Подивіться, чи всі ми насправді молимося цю молитву, чи ми говоримо, не знаю, наприклад, молимося, дивіться, хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам гріхи наші, і, наприклад, це пропускаємо, так? Важливо, щоб насправді подивитися, чи ми завжди пробачаємо нашу винуватцю. Я, напевно, думаю, що вже колись говорив тут про Отче наш, і варто, напевно, ще раз придивитися цій молитві. Тому що Святий Августин говорить, що ніхто з нас не молиться такими словами, що пропускає, так, цей фрагмент Отче наш. Тільки насправді ми це всі слова говоримо. Питання, скільки разів взагалі протягом дня молимося цією молитвою? Наприклад, пам'ятаю, що один з наших отців під час реколекцій, ще я коли був семінаристом, то задав таке питання. Скільки разів ти молишся молитвою Отче наш? Приблизно, можу сказати, 7 разів, так? Найчастіше. Хтось може 10, хтось може ще більше. Протягом дня, бо в розарію входить 6, ще коронка до Божого Милосердя – це 7. На початок, навіть на кінець дня, можливо, ще 2 рази, то вже 9. Можливо, хтось ще з побожності – 10 раз. 10 разів, може, протягом дня молимося цією молитвою. І подивіться, що там є такі слова, де говориться, що треба пробачити так, як і Господь. Пробач нам гріхи наші, як і ми пробачаємо нашим винуватцям, то напевно маємо тоді пробачати нашим винуватцям. І не йдеться мова про те, що ми є, не знаю, праві чи не праві, чи хтось, наприклад, є краще, хтось є гірше. Тільки подивитися, що насправді Господь Ісус Христос молився за своїх противників, коли йшов на хрест. Будемо скоро вже входити в цей Великий піст. І також побачимо, що Ісус молився за них, бо не розуміли, що вони роблять. Так само багато людей є серед нас, які насправді, можливо, роблять нам кривду, а до кінця не розуміють, чому вони це роблять. Тому, дорогі, насправді,
хочу сказати з власного досвіду, що я теж маю в житті таких ворогів, які не робили мені багато несправедливості. Є люди, які мені також колись зробив несправедливість. Але я боюся таких людей. Я вже маю сьогодні таку благодать молитися в розарії, споминаючи про таких людей, що Господь їм просто пробачив. Бо власне на цьому полягає, що ніхто з нас не є досконалим. Якщо б хтось був без нас досконалим, то, напевно, знаєте, Ісус Христос не мусив би приходити тоді і вмирати за нас на хресті, якщо б всі ми були досконалі. Тому моліться, насправді моліться, пробачайте один одному, як і Господь нам пробачає. Амінь. Вірю в єдного Бога, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca niezrodzony, przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, skąd istotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia stąpił z nieba. I za sprawą Ducha Świętego przyjął całą z Marii Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty powszechny apostolski Kościół, wyznaniem jeden chrzest na odpuszczenie grzechu, i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.